Мої вітання усім, хто зараз з нами. В ефірі програма «Тема дня». У Тернополі побільшало випадки виробничого травматизму. Зокрема, упродовж року на роботі загинуло 8 краян, 11 зазнали інвалідності. Більше про це розкажуть гості студії. Поряд зі мною голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний та начальник управління Держпраці в області Наталія Рус. Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю. Тож, насамперед, хочемо дізнатися більше, зокрема, про ці випадки, а також загалом, яка ситуація з травматизмом на виробництві в області, а також у Тернополі. Так, насправді, ви праві. Рівень виробничого травматизму зріс не тільки в Україні, але й безпосередньо на теренах нашого регіону. І за статистикою, у 2017 році на виробництві травмовано 70 працівників, з яких 8 працівників отримали травму із смертельним наслідком. Якщо проаналізувати минулі роки, то і сфери, у яких сталося травмування людей, то найбільш травмонебезпечними такими сферами, де травмуються люди, це є будівництво, дорожньо-транспортні пригоди, сільське господарство і соціально-культурна сфера. Девіз цьогорічного Всесвітнього дня охорони праці – це захищене і здорове покоління. Отож, сьогодні, говорячи про таку актуальну тему, про трагічну тему для кожного з нас і для сімей, особливо загиблих людей, хочемо всіма зусиллями і тієї інформації, яку вдасться донести сьогодні, попередити ці випадки, достукатися до роботодавців, щоб в першу чергу в них було розуміння, що вони несуть відповідальність за найманих працівників, і безпосередньо до самих працівників, які кожного дня, як ми з вами, йдемо на роботу, виконувати свої обов'язки. В нас різна робота, але безпека праці, вона є безпекою на кожному робочому місці сьогодні. І також, пане Андрію, хочемо почути вашу думку з приводу того, коли стається от нещасний випадок на виробництві. На що має право людина і як її відстояти саме ці права? Я хочу розпочати з такої тези, аксіоми. Найцінніше – це життя і здоров'я людини. Тому зусилля і органів державного управління, громадських організацій повинні бути спрямовані, власне, на досягнення такої мети. Зрозуміло, що останні роки послаблений контроль за станом охорони праці, техніки безпеки на виробництві. Це пов'язано і з державною політикою, оскільки Кабінет міністрів обмежив, а то й скасував різного роду перевірки суб'єктів господарювання, бажаючи надати їм зелену дорогу у своєму розвитку. Хоча, на моє глибоке переконання, саме спеціалісти управління Держпраці мали би право в будь-який день, в будь-який час дня і ночі зайти на підприємство, поцікавитися, як там дотримуються правил техніки безпеки і охорони праці. Ну, якщо вже такий випадок трапляється, зрозуміло, є ціла процедура, як ці випадки розслідуються, як вони обліковуються. І ми, як громадська організація, яка опікується саме захистом інтересів найманих працівників, намагаємося брати участь у розслідуванні таких випадків і відстоювати саме інтереси потерпілої людини. Такі випадки, як вже сказала Наталя Олександровна, почастішали. І, скажімо, вона зазначила, в яких сферах вони відбуваються. Дуже прикро, що саме в соціально-культурній сфері вони почастішали, бо попередні роки ми вважали, що саме реальний сектор економіки, де є виробництво, де є травмонебезпечні фактори, там є станки, там є механізми, там є деталі, які мають обертання. А тут ніби що, є бібліотека, є школа, є інший заклад. Але, на жаль, такі прикрі випадки, вони носять характер випадковостей, трагічної випадковості. І що шкода, що досить часто такі випадки трапляються з людьми у стані алкогольного сп'яніння. Тут людина повинна в першу чергу подбати сама про себе, поберегти себе. Бо третину свого життя ми проводимо, як мінімум третину життя, ми проводимо на виробництві, на роботі. І саме тут є найбільша небезпека потрапити у таку ситуацію. Тому бережімо себе. Які ще причини стають нещасних випадків на виробництві, зокрема виробничого травматизму? Насправді причин вони
кваліфікуються і групуються. Вони як є організаційні, в першу чергу організаційні, вони є технічні, вони є психофізіологічні. Тобто організаційні причини з самої назви організаційні, вони витікають від, як то кажуть, від організації системи охорони праці на будь-якій установі, на будь-якому підприємстві. Тобто, коли керівник несе відповідальність за все, що відбувається в нього на виробництві чи в установі. Тобто це від навчання по охорони праці, від знання техінструктажів, проходження, своєчасності і так далі. Технічні причини, звичайно, зачасту не залежать від самих людей. От психофізіологічні, це якраз доповнюючи свого колегу, це ота, на жаль, така негативна статистика, яка свідчить, що нещасні випадки стаються в стані алкогольного сп'яніння. Але тут, знову ж таки, можна провести паралель з організаційними, тому що допуск до роботи, особливо підвищеної небезпеки, виконання таких робіт, тобто чи це роботи на висоті, чи це роботи десь в коло, ну тобто будь-які роботи, які пов'язані з небезпекою, в першу чергу, за це несе відповідальність керівник, виконавець робіт, відповідальність за техніку безпеки. І якраз ці люди, вони в першу чергу мають це контролювати, не тільки свою роботу, але і нести відповідальність за найману працю, тобто за тих людей, які прийшли на роботу. І звичайно, що і сьогодні, говорячи про цю проблематику і користуючись можливістю, хочеться, щоб в першу чергу це було зрозуміло от людям, які несуть за це відповідальність. І не відноситься, тобто питання охорони праці, воно абсолютно не є другорядним, а можливо і першочерговим при організації будь-якої підприємницької діяльності, державної діяльності, тобто у різних сферах. Хочемо також більше почути, якою є відповідальність і хто відповідає за травматичні випадки на виробництві. Так, насправді, коли стається нещасний випадок, воно це регламентується нормами законодавства України, закон України, основний закон про охорону праці. Коли стається нещасний випадок, люди, в першу чергу керівник і відповідальні, вони інформують про це орган державного нагляду і контролю, яким сьогодні є Держпраці. Створюється комісія по спеціальному розслідуванню. Членами комісії є інспектори Держпраці, є працівники інших, тобто соціальних партнерів, працівники того підприємства чи установи, де стався нещасний випадок. І проводиться масштабне комплексне розслідування нещасного випадку, де встановлюються причини. За результатами цього розслідування складаються акти, тобто висновки пишуться, і випадок визнається чи не визнається як виробничий чи не виробничий випадок. За результатами, тобто ви зараз говорите про відповідальність, звичайно, що в першу чергу відповідальність згідно законодавства несе керівник тієї установи. І відповідно, але в нас чомусь, на жаль, також складається така статистика, що коли людина травмована, і, не дай Боже, смертельно, ця відповідальність чомусь перекидається на людину, яка загинула. Це неправильно. Тому висновки оцієї от комісії, вони аналізуються. І хочу сказати, що якщо випадок виробничий, якщо людина офіційно була працевлаштована, вона або члени її сім'ї загиблого мають право на всі оці соціальні гарантії і компенсації. Відповідно, за результатами розслідування визнається робота підприємства чи установи будь-якої організації задовільною, незадовільною і так далі. Тобто це, якщо це смертельний випадок, звичайно, там є і розслідування, де залучені правоохоронні органи. Тобто, розумієте, це комплексна відповідальність, не тільки адміністративна чи кримінальна, моральна в першу чергу. От, тобто різні види відповідальності, але і різні види наслідків, які, як то кажуть, захищені нормами закону сьогодні. Які соціальні гарантії має особа, яка травмувалася? Особа, яка травмувалася, яка втратила працездатність, має право на відшкодування проценту втрати працездатності за рахунок фонду соціального страхування, тобто за рахунок єдиного соціального внеску. Але повертаючись ще до теми відповідальності, то зрозуміло, вона ділиться на три категорії. Як мінімум, це дисциплінарна відповідальність, коли власник або уповноважений орган може притягнути людину винну у нещасному випадку, оголосити догану чи інші форми дисциплінарного стягнення. Адміністративно, це вже уповноважені органи можуть оштрафувати винуватця. Ну і, звичайно, кримінальна, коли
коли люди гинуть на виробництві і доводиться вина тої чи іншої посадової особи, вона може понести і кримінальну відповідальність за такий випадок. Як часто трапляються порушення правил безпеки на виробництві в Тернопільській області? Я, Наталя Олександрівна, з приводу цього, ми завжди, як профспілки, наголошуємо на тому, що в нас швидше всього в Україні приховуються нещасні випадки. Далі діє стереотип, краще я вмовлю працівника, чи інші засоби впливу на нього знайду, хай він скаже, що це трапилося в побуті, по дорозі на роботу, по дорозі з роботи. Бо якщо ми говоримо про те, що в минулому році мало місце 8 випадків зі смертельними наслідками, а загальному 89 випадків. Тобто у нас виходить, що на один смертельний 10 випадків простих. Так. Тоді, як в світі, це співвідношення як мінімум 1 до 30. Тобто на один смертельний 30 простих нещасних випадків на виробництві. Я не думаю, що в нас система охорони праці на такому високому рівні, що в нас менше відбувається таких випадків. Тому швидше всього, що роботодавці просто їх приховують, а люди піддаються на їхні вмовляння чи на їхні якісь переконливі аргументи для того, щоб теж сприяти приховуванню таких випадків. Найчастіше і найтравматичніше – це дорожньо-транспортні пригоди. Це, насправді, це трапляється у всіх сферах. Тобто, неважливо, чи це виробництво, чи це орган державного, тобто, чи державний орган, чи установа, неважливо. Але оскільки в нашій області і вона так позиціонується як сільськогосподарська, є важливий відсоток, вагомий відсоток у сільськогосподарських підприємствах і у будівництві. До речі, тема будівничої галузі, вона піднята на рівні України і вважається однією з найбільш травмонебезпечних галузей. І це є галузь підвищеної небезпеки, тому що там проводяться різного роду роботи і особливо відношення керівників, починаючи від засобів індивідуального захисту, коли людина на висоті проводить роботи, це відповідальність усіх – керівника, виконавця робіт, інженера з охорони праці, це правильність і своєчасність видачі нарядів допуску і так далі. Тобто це галузь. І, до речі, за підсумки 2017 року на рівні центрального апарату, тобто Державної служби України з питань праці, ще раз повторюсь, будівельна галузь – одна з найбільш травмонебезпечних. І це одна з найбільш галузей, які сьогодні взагалі розвиваються не тільки на теренах області, але і на теренах нашої держави. Як можна охарактеризувати стан охорони праці у будівельній галузі Тернопільської області? Ну, так як я вам говорила, що за результатами спеціальних розслідувань ми завжди, от як орган контролю, запрошуємо керівників, ми обговорюємо це на своїх колегіях і приймається, як то кажуть, таке колегіальне рішення і визнається робота даного підприємства в даній галузі задовільною, незадовільною, хорошою, доброю, знаєте, така градація, шкала оцінок є. І, на мою думку, є над чим працювати. Є. І сказати, що вона на належному рівні, сьогодні, як керівник цієї структури, я не можу. Тобто, є над чим працювати і, скоріше, не задовільно, на мою думку, я не знаю, можливо, зі мною ви не погодитеся по відношенню. Я не хочу, щоб це, як то кажуть, звучало як статистика для кожного керівника в цій галузі, для власника, підприємця, тобто для суб'єкта господарювання. Але насправді те, бачачи певне відношення, відсоток, якщо порівняти задовільного чи незадовільного, на мою думку, є ще де. Я б в даному випадку ще провів певне розмежування між будівельними організаціями. Є організації стабільні, є організації, які давно працюють на ринку, де є офіційна зайнятість, де є стабільні кадри, де є служби охорони праці, приватні структури, де люди приймаються тимчасово за договорами цивільно-правового характеру, або ж взагалі працюють неофіційно. От там найбільше проблем, і там найбільше трапляється випадків, і там найбільше вони і приховуються. Я згадую один випадок, який трапився, був, я вже не пригадую, як називається фірма, який трапився на вулиці Гайовій, це в районі нашого, як ми кажемо, елеватора, де робітники працювали, рили траншею, і траншея обвалилася, і один із робітників загинув. До мене прийшла його дружина з двома маленькими дітьми, для того, аби ми допомогли їй розслідувати цей випадок, оскільки
власники там дали їй певну суму компенсації, але батька дітям не повернеш. І коли ми почали розслідувати цей випадок разом із Держгірпромнаглядом ще на ще той колись, час, от, і там працювало ще четверо людей з тим чоловіком, який загинув. Ви не повірите, але коли їх опитували, кожен з тих його товаришів по роботі казав, що він його не знає, що йшла людина, йшла, стрибнула в траншею і її таким чином завалила там землею. Тому от саме прискіплива увага саме до таких фірм, які є здебільшого працюють в тіньовому режимі. То хто ж має подбати про здоров'я і життя працівника? Чи він сам повинен за себе подбати в таких умовах? Ну, я, напевно, розпочну відповідь на ваше питання, ви продовжите. І ми неодноразово нам задають такі питання. І ви знаєте, це відповідальність комплексна. Не можна, так як я вже говорила, перекидати відповідальність або тільки на керівника, на відповідального, або на постраждалого, чи на травмованого. Насправді, це відповідальність комплексна, вона працює як і відповідальність керівника за забезпечення належних гідних умов праці, за офіційне працевлаштування, за створення належної системи охорони праці, служби охорони праці. І так само нас з вами, коли ми, як то кажуть, погоджуємося виконувати ту чи іншу роботу, значить, ми їх виконуємо на свій страх і ризик, так? Якщо ви, припустимо, як роботодавець, а я як найманий працівник, і ви наймаєте мене на роботу, я говорю, а як же ж? Тобто ми з вами обговорюємо всі моменти, ну, звичайно, є різні моменти, але не можна сказати, що хто ж відповідальний. Відповідальність несуть усі, а найгірше це коли страждають сім'ї, насправді, після того, як втратити рідну людину. Як працівнику себе захистити? В першу чергу працівник повинен подбати сам про себе. І думати, що він сьогодні, вийшовши з дому, йде на роботу, має до своєї сім'ї повернутися. Я би тут ще наголосив на важливості громадського контролю. Так. Тому що технічний інспектор, він не зможе побувати одночасно на багатьох підприємствах. А люди, які працюють в якомусь трудовому колективі, де є травмонебезпечні фактори, мають таку можливість здійснювати громадський контроль. Зокрема, мають бути в трудовому колективі уповноважені з питання охорони праці. Мають бути комісії з питання охорони праці. Але досить часто вони тільки є на папері або працюють формально. Ми ще не дійшли до такого рівня свідомості, коли я міг би зауважити своєму колезі по роботі: Петре, ти працюєш без засобу індивідуального захисту. Одягни каску, одягни окуляри, хтось там не відключив якогось електроприлада. Чи, скажімо, звернутися до керівника підрозділу, що тут механізм, який обертається, не захищений якимось щитом. Тут треба проявляти і свою особисту свідомість, і прагнення захистити і себе, і ближнього свого, який з тобою працює. І тільки методом переконання, якогось виховання, причому виховання не тільки вже в процесі виробничої діяльності, а й під час навчання і в школі, і в навчальних інших закладах, чи це профтехучилище, чи вищий навчальний заклад. Тут, я не знаю, чи зараз є предмет охорона праці у вищих навчальних закладах. В наші часи, в радянські часи, такий предмет ми вивчали. Напевно, як в яких навчальних закладах, ви кажете про те, що багато випадків на виробництві нещасних приховується. Чому, на вашу думку, так? На моє переконання, це, по першу чергу, стереотип. Бо якщо раніше видатки, пов'язані із втратою людини працездатності і навіть лікування її ніс роботодавець, то вже багато років поспіль, з часу створення фонду соціального страхування, який раніше так і називався фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань, ці витрати покладені саме на цей фонд соціального страхування. В даному випадку роботодавець, вже сплачуючи єдиний соціальний внесок, фінансових витрат не несе. Але це в тому випадку, коли є робота офіційна. Якщо ж робота нелегальна, зрозуміло, тоді вже фонд соціального страхування до цього не причетний. І інше питання, якщо трапився нещасний випадок, зрозуміло, якщо він зареєстрований, відразу служби контролюючі йдуть перевіряти. А там до цього нещасного випадку можна ще знайти дуже багато недоліків, які прийдеться в процесі виправляти. А на це потрібно затрачати кошти, а витрачати їх не хочеться. Швидше всього, і тому так і трапляється. 100% я хочу вас доповнити, тому що ще один якраз і вагомий факт приховування – це якраз факт виявлення незадекларованої праці, а саме відповідальності, яка є на сьогоднішній день за
одного офіційного неоформленого працівника. А сьогодні це 30 мінімальних заробітних плат, тобто сама кількість не змінилася, змінилася сума, сьогодні це понад 111 тисяч гривень. І ви собі уявіть, тобто крім виплат, є ще факт, коли надходить повідомлення про нещасний випадок, а повідомлення надходить не тільки від роботодавця, але від лікувального закладу. Якщо людину, припустимо, доставляють карета швидкої в лікувальний заклад, так само є так зване поняття екстрене повідомлення, коли лікарня повідомляє. От, і зразу йдеться, як то кажуть, це вже офіційно, і тоді, коли проводиться спецрозслідування, зразу аналізується, що це за людина, а переважно це договори підряду, як вже ми говорили, тобто договір цивільно-правового характеру, але не на всі професії він, як то кажуть, повинен мав би оформлятися, тому що договори підряду, вони, ну, це окрема тема, але мається на увазі, завжди в процесі розслідування вони можуть кваліфікуватися як такі, що з ознаками трудового. І тоді з'ясовується, що людина неправильно працевлаштована або не працевлаштована взагалі. І поряд з розслідуванням про нещасний випадок зразу виникає і інші питання, яку саме і, напевно, що боїться роботодавець оцієї відповідальності. Що, на вашу думку, може підвищити рівень охорони праці українців? Напевно, що в першу чергу це свідомість. І як ми сьогодні говоримо, і девіз цього року, ще раз повторюсь, захищений здорове покоління, а насправді культура безпеки праці у всіх її розуміннях формується з дитинства. Про що ми зараз і говоримо? Про заклади, про виховні, навчальні заклади, про сім'ї, про особливо, а цього року Всесвітній день охорони праці збігається з Всесвітнім днем боротьби з дитячою працею, а наближається літній період, сфера послуг, коли наша молодь хоче працювати, це добре, хоче заробляти певні кошти, але не розуміє, як це на законодавчому рівні правильно. І тому, відповідаючи на ваше запитання, в першу чергу це власна свідомість або свідомість, як то кажуть, колег, старших, батьків, хто може скерувати в правильне русло. Не знаю, можливо, що я погоджуюся з вами, Наталя Олександровна, бо ви знаєте, в школах часто проводяться такі заходи, коли приїжджають іменесники, вчать дітей, як не мають себе поводити, коли є пожежа в приміщенні. Їх виводять, евакуюють. А і тому треба дітей і вчити, як вони себе повинні поводити, для того, щоб не потрапити у таку халепу, як нещасний випадок на виробництві. Можливо, тут варто і нам об'єднувати зусилля і приходити в школи до тих дітей, пояснювати їм, щоб вони знали свої права, свої обов'язки. Бо права не відірвані від обов'язків. І розуміли, що, знаючи свої права, не можуть захистити своє життя і своє здоров'я в майбутньому. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головою обласної ради профспілок Андрієм Присяжним і начальником управління Держпраці в області Наталією Рус. До зустрічі в ефірі.